Коростенською міграційною службою вже отримано і установлено техніку для оформлення біометричних закордонних паспортів. З 10 лютого спеціалісти почали прийом городян. Відбувається це відносно швидко та просто, але є нюанси. З собою потрібно мати 518 гривень, внутрішній паспорт і дві його ксерокопії та ідентифікаційний код, оригінал та копію. Розпочинається процедура оформлення і заповнення анкети. Дані спеціаліст носить до електронної бази даних. Заповнювати власноруч практично нічого не потрібно. Ви зразу бачите на екрані, що я роблю. Якщо бачите помилку, зразу виправляєте. Другий крок – фотосесія. З собою приносити фотографію не потрібно. Цим на місці займається спеціаліст міграційної служби. Все, смотрим об'єктив фотоапарата. На фотографії повинно бути відкрито 80% обличчя. Якщо фото не подобається, фахівець робить ще декілька знімків на вибір. Оставляємо. Крок номер 3 – сканування відбитків пальців. Для цього до спеціального екрану потрібно притулити вказівний палець спочатку лівої, а потім правої руки. Прижали. Скануємо. Цей процес може зайняти від 3 секунд до декількох хвилин. Усе залежить від якості малюнку шкіри. У когось, наприклад, він може бути нечітким через вік або особливості роботи. Ускладнюється розпізнання відбитків і через вологість рук. Слабий, бачите, 20. Це дуже погано. Декілька спроб і відбиток готовий. Наступний етап також може зайняти певний час – підпис на дзеркальній поверхні. Найскладніший процес у оформленні біометричного паспорту, говорить спеціаліст. Ні? Ще раз повторяємо. Головне, щоб електронний варіант вашого підпису співпадав з виглядом підпису у внутрішньому паспорті. Декілька спроб і оформлювач справляється із завданням. На цьому оформлення анкети закінчується. Спеціаліст її роздруковує, а майбутній власник біометричного паспорту ставить підпис. Вся процедура зайняла не більше 10 хвилин. Оформили заяву анкету, зберігли ми її, значить, на протязі 20 робочих днів закордонний паспорт виготовляється і повинен прибути до нас. Біометричний паспорт коштує 518 гривень. Сплачувати суму необхідно перед оформленням анкети у найближчому банку. Небіометричний паспорт коштує на 60 гривень дешевше. Проте більшість користенців вирішили у цьому випадку не економити і надають перевагу сучасному документу. Хоча поки що наявність біометричного паспорту не надає можливості безвізових поїздок. На даний час поки що біометричний паспорт, він є обичним закордонним паспортом, який надає можливість людині здійснювати поїздку за кордон. Оформити терміновий біометричний паспорт у Коростені проблематично. Для цього городян переадресовують в Житомир, хоча бувають і виняткові ситуації. Якщо вже сильно людині потрібно, допустимо, немає можливості поїхати, і вона може почекати якийсь час, час доставки паспорта з Житомира до нас, то ми можемо прийняти в оперативному режимі. Під кабінетом, де відбувається оформлення, людяно. Коростенський сектор обслуговує не лише Коростенщину, а ще й 5 сусідніх районів. А для оформлення біометричних паспортів на 3 робочі місця поки що лише один фахівець. Проте працівники запевняють, що справляються з потоком людей. Є у нас людина, яка допомагає, так що якщо, наприклад, великий наплив йде, то ми підключаємо друге робоче місце, другого спеціаліста садимо, і другий чоловік оформляє ці паспорта теж. На даний час, щоб сказати, що багато людей, то я не сказав, що дуже великий наплив, але більше ми робили порівняння з тим роком, то в цьому році більше людей приходить, ніж у тому році. Отже, оформлення біометричних паспортів відбувається по вівторках, середах, п'ятницях та суботах. Якщо ви маєте бажання обзавестись цим документом, звертайтесь до Коростенського сектору Управління міграційної служби України за адресою вулиця Грушевського, 5.